Світлані Ділієвій вручають Кубок України з кіокушинкай карате. 27-річна Олександрійка вибрала його на змаганнях у Вінниці, що об'єднав понад 200 спортсменів. Ця нагорода у спортсменки далеко не перша. Вона має титул чотирикратної чемпіонки Європи. Проте це перший чемпіонат, в якому Світлана взяла участь після трирічної перерви. Ця нагорода дорога тим, що я 3 роки не виступала, не приймала участі. Якби жила, звісно, карате, але не приймала участі. На ці змагання я готувалася 3 місяці. Дякую за підготовку Махіні Андрію Олександровичу і за гарну підготовку Національної гвардії, яка допомагала мені. Тому на ці змагання була готова. 3 роки перерви у змаганнях були пов'язані з приємними змінами у житті Світлани. За цей період вона двічі стала мамою. Зараз старшій Валерії 2,5 роки, а меншій Полінці ще нема року. Проте в професії тренера перерв майже не було. Я проводила тренування до 7-го місяця вагітності, потім я йшла в декрет, потім я через 2 тижні після пологів я виходила і знову працювала з дітьми. Просту фізичну зарядку я робила її постійно. Я не можу сидіти на одному місці, мені потрібно постійно активний рух. Коли молодшій доні виповнилося 7 місяців, спортсменка повернулася до інтенсивних особистих тренувань. Результат – Кубок України. Поєднувати функції мами, спортсменки і тренерки Світлані допомагає сім'я. Ми взагалі підтримуємо один одного. Зараз ми разом займаємося, тренуємося. Разом виховуємо доньок. Коли Світлана там треба її тренуватись, я виховую вдома дітей. Зараз Світлана готується до чергового чемпіонату Європи, який наступного року проходитиме в Іспанії. Тож інтенсивно тренується, а морально на перемогу маму-чемпіонку надихають її дівчатка та коханий чоловік.